Здійснили мрію, оживили вечірню сцену. Львівський театр «Ляльок» у суботу візьме участь у проєкті «Польська весна». Це будуть цікаві постановки по всьому місту від різних театральних колективів Польщі. А у неділю, у Всесвітній день землі, після вистави для дітей «Знайдена лялька», наш театр розпочне співпрацю з театром у Кошику. Вечірня сцена стартує виставою «Стара пані висиджує» за Тадеушем Рожевичем. У постановці Ірини Волицької і моновистава актриса Лідія Данильчук це вистава на польському матеріалі про пані, про її очікування. Знані хіти у струнному звучанні. Галерея «Кав'ярня Штука» пропонує вечори для маломадів. У п'ятницю – фортепіанні варіації Олексія Карпенка на американські хіти Ріани, Бьонс, Адель. Субота – це буде концерт скрипкового дуету «Ларго». А от у неділю звучатимуть інструментальні версії пісень Майкла Джексона, гуртів «Океану Ельзи», AC/DC, «Нірвана». Це концертуватиме струнне тріо «Львів Стріт Бенд». Буде в нас також незвичайна подія, це буде лекція о 3-й годині в неділю про святкування Дня міста у різні часи. Відчути себе актором львівської опери пропонує галерея сценографії, що при театрі Лесі. Тут представили костюми художниці Христини Козак, а саме до 3 постановок – опери «Наталка Полтавка», «Дон Паскуале» та балету «Корсар». Всього понад 20 образів. Виставка незвична, бо поруч можна переглянути по ретро-телевізорах самі уривки з вистав. Абсолютно не музейна виставка, тим, що ці костюми можна пробувати на дотик. Можна доторкнутися і навіть можна спробувати капелюшки і шапочки, які знімаються з цих манекенів.